Вітаю, час новин на відкритому. Як завжди о цій порі для вас працює Руслана Козиряцька. І про події вівторка дивіться далі у випуску. Смертельна ніч. У Дніпрі у соціальному центрі поряд з матір'ю знайшли бездихане тіло немовляти. Дихатимуть на повні груди. У Дніпрі на прибудинкових територіях висадять 1500 молодих дерев та декоративних кущів. Комфорт та зручність для медиків і пацієнтів. У двох лікарнях Кам'янського реконструюють приймальні відділення. Замість будинку культури – сучасний музейний комплекс. У Дніпрі до кінця року планують відкрити музей лоцманів. Місія «Спасти цуценя». У Дніпрі на вулиці Кожем'яка небайдужі містяни розгорнули справжню рятувальну операцію, намагаючись витягти з теплотраси собачу родину. І про це та інше більш детально. Смертельна ніч. В Дніпрі в Центрі соціального захисту матері та дитини померло немовля. Небездихане тіло малюка знайшла адміністраторка закладу і прожогом викликала швидку та поліцію. Обставини пригоди з'ясовували і журналісти відкритого. Трагічна подія сталася цієї ночі в соціальному центрі, що по проспекту Поля у Дніпрі. Під час обходу адміністраторка закладу знайшла в одній з кімнат бездихане тіло місячного малюка поруч з мамою та її 10-річним сином. 41-річна багатодітна матір потрапила до соццентру десь з місяць тому. В 3 години ночі адміністратор заглянула у кімнату, все було добре, дитина з матір'ю спала. Але щоб ще раз проконтролювати, скажімо так, все ли добре, адміністратор зайшов в кімнату близько 5 години ранку і відмітив те, що жінка спала, а дитина знаходилась в неприродній позі. Підійшла до дитини, вона вже була, скажімо так, не при житті. Тому вона викликала поліцію і швидку допомогу. Медики, які прибули до центру, констатували смерть немовляти. На місці також працювали слідчі, які мають з'ясувати обставини трагедії. Мати новонародженої дівчинки затримали, поліція відкрила кримінальне провадження. За попередньою інформацією від лікарів, у дитини є ознаки пневмонії, це нам дав Ростен. Однак призначено ще додаткову судово-медичну експертизу. Зараз поліція вже відкрила 2 кримінальні провадження за статтею 115 з додатковою правовою кваліфікацією «природня смерть», а також за статтею 166. Це злісне невиконання батьками своїх обов'язків по вихованню дитини. Що насправді сталося цієї ночі, ми намагалися з'ясувати безпосередньо у соццентрі. Та марно. Навіть не відчиняють. За інформацією ювенальної превенції, затримана вже потрапляла в поле зору правоохоронців. Зокрема, на неї складали адмінпротоколи за неналежне виконання своїх батьківських обов'язків, говорять у поліції. Однак у департаменті соцполітики міськради це спростовують. Наразі з жінкою працюють правоохоронні органи. 10-річного сина опитують як свідка. Причину смерті дитини встановлюватимуть слідчі. Триває розслідування. Вікторія Вахрушина, Володимир Туркулець, Open News, телеканал «Відкритий». Запобігти батьківському вигорянню. Психологи кажуть, під час карантину до них зачастили пацієнти з неврозами, зазвичай це жінки. Фахівці кажуть, одна з причин – дистанційне навчання дітей і, як наслідок, постійне перебування чат вдома. Тому батьки і хатні справи ведуть і мусять слідкувати, наскільки дисципліновано дитина гризе граніт науки. Щоб уникнути вигоряння, спеціалісти радять звертатися по допомогу до фахівців та близьких, а ще розділити хатні обов'язки, щоб зберегти фізичне та психологічне здоров'я. Вигорання характеризується двома такими основними, дуже важливими состояннями. Це «я нічого не хочу, я устал или устала, оставьте мене в покої», і «мене все бесить, мене все роздражає, уйдіть всі, не трогайте мене». Да? Тобто вот, така апатія, усталость і роздражительність, вот эти два симптома очень часто символизируют как раз о том, что человек находится в процессе выгорания, а процесс этот достаточно длительный.
Дискримінація або ж пропаганда гомосексуальних стосунків. Вже кілька днів поспіль жителі Орлівщини сперечаються щодо білборда, який встановили днями в центрі села. На ньому двоє чоловіків в обіймах один одного та напис «Палій трави». Автор реклами стверджує, саме такими бачить тих, хто спалює траву та сміття. А в такий спосіб, говорить, хотів привернути увагу до проблеми пожеж на полях. Натомість люди бачать на плакаті геть інше. Ба більше, кажуть, ця реклама незаконна. Тему продовжить Вікторія Журавель. Я багато років стикаюсь з паліями, і на мій погляд, вони виглядають саме так. Так, власник рекламної конструкції пояснює бажання встановити саме такий білборд. Рекламу називає соціальною, а тих, кому це не до вподоби – захисниками ЛГБТ-спільноти. Місцеві жителі, каже В'ячеслав, із цим здебільшого згодні. Мені прикро, що журналісти створюють з цього скандал, піднімаючись на захист начебто якихось ображених почуттів гомосексуалістів, геїв, при цьому не помічаючи порушених прав більшості звичайних громадян. Самі ж місцеві, коли дізналися, що в Орлівщину приїхали журналісти, почали сходитися до білборду, бо кажуть, така реклама опозорила нас уже на всю область. Білборд пропагандує гомосексуальні відносини, пояснюють люди, збентежені й тим, що така реклама розташована прямісінько біля церкви. Якщо в центрі села це висить, що яке в моїй буде дитини поняття до нормального соціального життя? Де є естественно, а де не естественно? Що їм можна об'яснити? Коли йде явна пропаганда цього гріха, то, звісно, ми не можемо на це положительно смотреть, отрицательно. Но если мирским языком смотреть на это, как троллинг тонкий, но я, честно говорю, я такой рекламы не понимаю. Тож від учора в Орлівщині збирають підписи, аби прибрати білборд. Він, кажуть представники ОТГ, не тільки аморальний, а ще й незаконний. За ці білборди, за рекламу, він не погоджується з сільською радою, також за землю, на якій території вони зараз знаходяться, кошти не сплачуються. І поки місцеві кажуть про пропаганду, активісти ж вбачають в рекламі дискримінацію за ознакою сексуальної орієнтації. Така реклама дискредитує людей, які мають гомосексуальну орієнтацію. Ми робимо правову експертизу даної реклами та гомофобних висловлювань замовника і виконавців реклами. І якщо буде прийнята правова оцінка, то, звісно, ми будемо звертатися до суду. Та, пояснює адвокат Андрій Верба, притягнути до відповідальності автора реклами навряд чи вийде, бо на плакаті немає жодних дискримінуючих висловів. Порушенням може бути те, що на світлині зображено подружжя американських акторів – Ленс Бас та Майкл Турчин. Їхні фото власник борду взяв з відкритих джерел. Якщо без згоди цих осіб розповсюджується їхнє зображення, то вони можуть звернутися із позовом до суду. Але лише ці особи, а не якісь там активісти, які просто побачили якийсь підтекст у цьому білборді. Припущення, ті, які люди роблять на підставі цього зображення, вони не потребують судового захисту, відповідно, і суд не буде захищати, оскільки відсутнє порушення права особи. У тому, що закон не порушує, переконаний і власник рекламної конструкції, бо більше планує поставити найближчим часом ще кілька подібних бордів, бо, каже, домігся свого. До проблеми паління трави нарешті привернув увагу. Тим часом в сільраді розробили проєкт рішення щодо демонтажу реклами. Його планують ухвалити за два тижні на засіданні виконкому. Місцеві ж говорять, якщо прибрати рекламу не вийде в представників влади, робитимуть це самотужки. Вікторія Журавель, Сергій Язовських, Олександр Вернигоров, Опен'юз, телеканал «Відкритий». Дихати стане легше, та й комфорту буде більше. Понад 1500 дерев планують висадити на прибудинкових територіях у дворах Дніпра. Все за програмою «Дніпро квітучий». Сьогодні зелені острівці вже з'явилися поблизу кількох будинків на проспекті Героїв. Деталі в нашому сюжеті. Містяни дихатимуть на повні груди. У Дніпрі продовжують збільшувати площі зелених насаджень і дбати про екологію. Завдяки міській програмі «Дніпро квітучий» причепорилася і прибудинкова територія поблизу будинків номер 35 і 37 по проспекту Героїв. Жителям ініціатива сподобалася, тому дружно взялися допомагати озеленювачам. Тепер держіться я немножко. Хочеться щось тут зробити.
Понад 15 років на цій території було звалище, а тепер там висадили 10 молодих кленів і понад 30 декоративних кущів. Місцеві обіцяють, неодмінно про них піклуватимуться. Так само, як і про минулорічні саджанці. Ми вже посадили часть деревьев, смотрим, уже даже почки пошли. Тобто осінню ми їх посадили, значить вони прийнялись. Ну що хочемо посадити кустарничок. Клени, липи, горобини, жасмин та спірея. Такі кущі та дерева переважно висаджують на прибудинкових територіях багатоповерхівок, адже вони швидко приймаються і невибагливі. У нас є заявки зараз на 500 дерев, це де совместно з жителями, тобто привлекає жителів. Ми висаджуємо дерев'я совместно, вони потім ухажують, поливають. Тобто, якщо буде дерев'я більше, заявок не буде вистачати, тобто ми тоді самостійно вирішуємо, де їх посадити. У міськраді кажуть, взялися за озеленення тільки на дозволила погода. Поступово нові зелені острівці з'являтимуться у різних куточках Дніпра. Якщо будуть заявки, будуть куплені ще саджанці, приобретені, да, і жителі можуть обращатися як в обслуговуючу компанію, так і на гарячу лінію по поводу висадки саджанців. Обслуговуюча компанія вже отримала перші 100 дерев для Соборного та Індустріального районів, а загалом там планують озеленити зо 200 дворів. В цілому ж по Дніпру висадять 1500 молодих саджанців. Дар'я Пшенища, Олександр Вернигоров, Open News, телеканал «Відкритий». Плюс 706 у стількох мешканців Дніпропетровщини підтвердили коронавірус минулої доби. Понад половина інфікованих у Дніпрі – 367 людей. А от в Україні за останні 24 години зафіксували понад 11,5 тисяч випадків корони. Найбільш уражені території – Київ, Харківська та Львівська області. Україна вийшла на пік третьої хвилі COVID-19, відзначив на брифінгу очільник МОЗ Максим Степанов. Ситуація в країні почала стабілізуватися, зокрема, з госпіталізаціями. Минулого тижня на лікарняні ліжка поклали на 2 тисячі пацієнтів менше, ніж позаминулого. А від сьогодні в Україні стартує вакцинація українців препаратом CoronaVac. Україна вже отримала 215 доз. Тисяч доз препарату. Ним щепитимуть насамперед поліціянтів, людей з інвалідністю, соцпрацівників, спортсменів, освітян, які проводитимуть ЗНО. Всього було законтрактовано нами 1,9 мільйонів доз. І решта, 1,7 мільйона доз, які залишилися по цьому контракту, будуть поставлені найближчим часом. Коли я кажу найближчим часом, ми розраховуємо на цю поставку протягом квітня, травня цього року. CoronaVac є розробкою відомої в світі компанії Sinovac Biotech. Це компанія, яка виготовляє сотні мільйонів доз вакцини і експортує свою продукцію в 35 країн світу. Комфорт та зручність для медиків і пацієнтів. У двох лікарнях Кам'янського номер 9 та швидкої меддопомоги облаштовують сучасні приймальні відділення. Новид закладів вже завозять сучасне обладнання. Після оновлення пацієнти зможуть не лише пройти необхідні діагностичні обстеження, але й у разі потреби отримати екстрену медичну допомогу. Як триває осучаснення – далі в сюжеті. У міській лікарні номер 9 Кам'янського реконструкція у розпалі. На першому поверсі облаштовують кабінети комп'ютерної томографії, ангіографічний, консультаційний та маленьку операційну для термінових випадків. Лікарі кажуть, медзаклад не бачив капітального ремонту майже 70 років. Тому з нетерпінням чекають відкриття оновленого приймального відділення. Буде функціонувати новий цифровий рентген-апарат, МРТ-апарат і ангіограф. Будуть кабінети узких спеціалістів. Це нам дасть можливість швидко, якісно і в великих об'ємах оказати медичну допомогу хворим. Щоб пацієнтам було комфортно і затишно, будівельники використовують ізолюючі матеріали. Це спеціальні лінолеум та стеля, що поглинають зайвий шум. Ремонтники кажуть, внутрішнє оздоблення 9-ї лікарні на фініші. Попереду фасадні роботи. Повністю все убрали старі стіни, старі перестінки, напольне покриття, потолок убрали і зробили все нове. На даному етапі у нас вже діагностичний блок готовий десь на 95% повністю. Чекаємо тільки, щоб лінолеум постелити.
Приймальне відділення продовжує працювати, тому реконструюють приміщення частинами. Завершити оновлення 9-ї лікарні планують до кінця серпня. Робота кипить і в Кам'янській лікарні швидкої допомоги. У медзакладі кажуть, капремонту не бачили півстоліття. Натомість зараз обслуговують не лише кам'янчан, але й мешканців Верхньодніпровського, Криничанського районів та Вільногірська. За рік по меддопомогу звертаються до 20 тисяч пацієнтів. І умови мають бути відповідними. Появиться комп'ютерний томограф, в відділенні появится цифровой рентген, в отделении появится видеоэндоскопическая стойка, в отделении появится современная операционная. Здесь будет оказываться неотложна допомога на найвисокому рівні. Два медичні заклади Кам'янського ремонтують державним коштом. Загалом на Дніпропетровщині за програмою «Велике будівництво» сучасні 13 приймальних відділень лікарень. Марія Требушенко, Олександр Вернигоров, Open News, телеканал «Відкритий». Порізані колеса автівки і відкрите кримінальне провадження. Так завершилася для Романа Ворона чергова сесія Підгородненської міськради. У пошкодженні свого майна депутат винить міського голову Андрія Горба. Каже, тому не припав до душі його виступ на сесії і винесені на розгляд питання. Подробиці дивіться далі. Депутат Підгородненської міськради Роман Ворон на своїй сторінці у Фейсбук написав відкрите звернення до президента, народних депутатів, Кабміну і жителів Підгородного. У ньому звинувачує міського голову Андрія Горба в бездіяльності та погрозах на його адресу. Депутат розповідає, намагався винести на сесію питання про збільшення зарплати соцпрацівникам, вихователям, вчителям та виділення землі атовцям. Однак йому відмовили. Відмова виключно технічна, але виключно ним вигадана. Нібито не надано проєкт рішення. Так, коли сесія міської ради, весь апарат міської ради готує питання для розгляду для сесії, вони для ознайомлення депутатам надають проекти. Але це не є необхідністю для того, щоб винести питання з руки, відповідно до закону України про місцеве самоврядування, статус депутата. Роман Ворон каже, в Підгородненській громаді багато нагальних питань, проте мер лише імітує бурхливу роботу і погрожує нелояльним до нього депутатам. Міський голова мені відверто погрожував, і цьому є підтвердження відеозаписи сесії, де він розказував мені, що мені слід їхати взагалі з Підгороднього в Синельниково, що мене винесуть з сесії, що мене наступного разу взагалі не допустять і таке інше. Коли ж сесія завершилася і він вийшов до свого авто, говорить депутат, побачив, що всі колеса порізані. Він викликав поліцію. За фактом пошкодження майна відомості внесли до єдиного реєстру досудових розслідувань за статтею «Хуліганство». А ще поліція вилучила відео з камер відеоспостереження. На ньому видно людину, яка вешталася поблизу його машини. Правоохоронці зараз встановлюють осіб, які могли бути причетні до вказаного злочину, встановлюють свідків та очевидців цієї події. Триває слідство. Санкція дана статті передбачає покарання від штрафу до обмеження волі на строк до 5 років. Ми звернулися по коментар до міського голови Підгородного Андрія Горба, щоб дізнатися його позицію. Однак спілкуватися він відмовився. Яна Стриж, Сергій Язовських, Володимир Туркулець, Open News, телеканал «Відкритий». 10 років в'язниці та 3 роки без права кермування. Жовтневий суд Дніпра засудив винуватця резонансної ДТП на набережній Перемоги, що сталося рівно рік тому. Тоді загинули двоє людей. Нагадаємо, 13 квітня п'яний водій мерседеса на швидкості 160 км за годину пролетів всі червоні сигнали світлофорів та вперезався в «Шкоду» та «Деонексі», які стояли у сусідніх рядах. Через зіткнення «Шкода» розвернула «Део» і машину затисло між двома автівками. Подружжя, що знаходилося в салоні, загинуло. Згодом правоохоронці встановили, 32-річний водій-винуватець на момент аварії взагалі мав знаходитися під домашнім арештом. Двоколісні не за призначенням. Не встигли у Дніпрі запустити сервіс прокату самокатів, як вони вже встигли стати жертвою вандалізму. Зокрема, нещодавно один з транспортних засобів помітили у річці поблизу набережної, а на вулиці Гончара очевидці помітили жінку, яка намагалася поцупити самокат. І хоча той був заблокований, дніпрянка все одно тягла його за собою, стверджуючи, що він належить її дітям. Хоча скористатися транспортом можна лише через QR код, який є на кожному самокаті. Нагадаємо, у Дніпрі наразі 11 точок прокату. Пілотний проєкт запустили наприкінці березня.
Наркотрафік на мільйони гривень. У Дніпрі правоохоронці припинили діяльність заводу з виробництва метамфетаміну. Місячний прибуток складав від 100 до 120 мільйонів гривень. У результаті масштабної спецоперації, яку одночасно провели в трьох областях та столиці, поліція вилучила рекордну кількість метамфетаміну за всю історію України – 120 кілограмів, а також тонну прекурсорів. Свою продукцію наркоділки збували через власний інтернет-магазин та постачали його щонайменше півсотні груп по всій території України. Триває слідство. Дана продукція розповсюджувалась по всій Україні або шляхом поштового сервісу, або шляхом так званих кладів по 3-5 кілограм. Що стосується обсягів виробництва, то в місяць ми вже встановили, виготовлялось близько 300 кілограм амфетаміну. На сьогоднішній день нами затримано 8 чоловік, яким в найближчий час буде оголошена підозра, і ми встановлюємо місце знаходження інших зловмисників. Обікрали по-товариськи. У Новокодацькому районі Дніпра трійко зловмисників обікрали котедж свого друга. Інцидент стався 3 квітня. Злодії без великих зусиль заволоділи кругленькою сумою майже у 60 тисяч доларів, оскільки знали, де в будинку знаходиться хазяйський сейф. У кожного в операції була своя роль, тому згодом чоловіки розділили гроші між собою. Проте вже за тиждень на слід підозрюваних вийшли правоохоронці. За даним фактом було відкрите кримінальне провадження за частиною 5 статті 186 Кримінального кодексу України. 11 квітня трьом фігурантам, причетним до скоєння злочину, було повідомлено про підозру за частиною 5 статті 186 Кримінального кодексу України. Санкція статті передбачає від 7 до 13 років позбавлення волі. Наразі обрано запобіжний захід – тримання під вартою. Освіта на новому рівні. В Україні дозволили відкривати філіали іноземних вишів. Відповідну постанову оприлюднив Кабмін. Надаватиме дозвіл закордонним освітнім закладам Міносвіти. Щоб його отримати, він повинен відповідати деяким вимогам. Мати документи на освітню діяльність, успішний досвід відкриття іноземних філіалів та акредитацію освітніх програм. А ще займати достатньо високі позиції у міжнародному рейтингу закладів вищої освіти. Відзначимо, дозвіл не видаватимуть інститутам та університетам, що зареєстровані на території країни-агресора. Проте у Дніпрі, Києві, Львові, Харкові та Одесі філіалів іноземних вишів не буде. Не дозволяє закон України про вищу освіту. 11 тисяч гривень для активної молоді. У Дніпрі стартував прийом документів на здобуття стипендії міського голови. Від цього року вона називається «Стипендія Олександра Поля». Грошове заохочення можуть отримати школярі, студенти, громадські активісти від 14 до 35 років, які з серпня 2020 по січень 2021 брали активну участь у суспільному та культурному житті своєї альма-матер чи міста. Дедлайн подання заяв 4 червня. Документи можна надіслати на електронну пошту управління молоді або залишити у скринці на першому поверсі Дніпровської міськради. Засідатиме конкурсна комісія і обере 50 найкращих кандидатів. Після цього вони будуть отримувати стипендію, розмір якої становить для студентів і для громадських організацій 11 тисяч гривень, для учнів професійно-технічних навчальних закладів 8400 і 7900 для учнів закладів загальної середньої освіти. Але це ще без урахування податків та зборів. Замість Лось-Кам'янського будинку культури – сучасний музейний комплекс, присвячений дніпровським лоцманам. Розбудувати його планують до кінця 2021 року. Окрім історичних експонатів, там будуть технології доповненої реальності. Вони не лише допоможуть більше дізнатися про славетних земляків, а й відчути колорит їхнього часу. Дніпровські лоцмани майстерно оминали 9 найбільших дніпровських порогів та проходили без втрат найнебезпечніший з них – Ненаситець. Нащадки запорізьких козаків проводили крізь бурхливі води Дніпра кораблі заможніх купців та плоти звичайних торгівців. Про майстерність лоцманів ходять легенди, а останній з них – Григорій Омельченко – заснував музей. Тут біля Південного мосту починались фактично як початки дніпрових порогів, хоча вони починались набагато вище, в районі Кременчуга, але самі 9
9 різних порогів, які є перепоною для сплаву вниз по Дніпру до Запорізької Січі, саме починались в районі Лоцманської Кам'янки, чуть нижче перший поріг – це біля старих Кодак. У музеї лоцманів, що розташований у Лоцкам'янському будинку культури, зібрано понад 5 сотень експонатів, що розповідають про життя та ремесло славетних пращурів. Там і світлини, предмети побуту, і приладдя для човнів. І саме цей музей вже незабаром усучаснять та модернізують. Замість Лоцкам'янського будинку культури створять музейний комплекс, стилізований під хату лоцманів. Окрім історичних експонатів, там буде сучасне обладнання. Ми хочемо реалізувати технології доповненої реальності, аудіо-відео ефекти, які допоможуть поринути в справді от світ справжньої звитяги, відваги та цієї дуже такої складної справи. Кожна кімната музейного комплексу буде присвячена побуту та ремеслу лоцманів. В одній планують відтворити їхню майстерню, у другій – кімнату, а у третій розташують човен, на якому за допомогою спецефектів можна буде відправитися у віртуальну подорож бурхливим Дніпром. Розраховують, новий музейний комплекс стане ще одним туристичним магнітом Дніпра. Створити його планують до кінця 2021 року. Юлія Демченко, Олександр Вернигоров, OpenNews, телеканал «Відкритий». Можуть поховати живцем. На вулиці Кожем'яки напроти 17-го будинку ремонтують теплу мережу. Поки вона була відкрита, там оселилася чотирилапа і народила цуценят. Тепер підрядники мають засипати труби. Місцева мешканка змогла витягти з траншеї 4 вухастиків і прилаштувати до волонтерки. А от 5-го ніяк не виманять. Як намагаються врятувати цуценя, бачила наша Глина Гусак. Іди сюди, ти моя хороша. В связи с тем, что идут ремонтные работы, шумно, он забился еще глубже. Длина траншеї – метрів 200. Анжеліка Єрофеєва тут днює і ночує вже зо 2 тижні. Намагається виманити цуценя із траншеї. Не може спати лише від самої думки, що його можуть замурувати. Бо, говорить, тут вже закінчують ремонт теплотраси і от-от дійдуть і до собачої нори. А дістати звідти пухнастика, каже, не змогли навіть рятувальники, хоч і дуже старалися. Годувати щеня приходить його матір – безпритульна Жуля. Відтак надія лише на людяність теплоенергії. Там жінці пообіцяли попередити бригаду ремонтників, щоб ті відтермінували роботи. Втім, каже Анжеліка, робочі нічого не знають і лише насміхаються над нею. Добрий день, телеканал відкритий. А скажіть, ви знаєте, вас просили, що не можна там закривати? Максимально ми придержимо роботи. Дело в том, что подрядчики, ребята, ремонтная бригада, они не в курсе, сказали мне. Вот они рядом, и здесь со мной телевидение. Ну, я попробую еще раз связаться с ними. Анжеліка збирається будь-що – виманити цуценя зі схованки, яка може стати для нього смертельною. Теплоенерго до кінця тижня тут ще проводитимуть гідравлічні випробування. Якщо до цього часу щеня не вдасться виловити, обіцяють допомогти. Галина Гусак, Роман Вишинов, OpenNews, телеканал «Відкритий». Чи врятують всіх чотирилапих? Розкажемо далі і будемо слідкувати за цією історією. А поки це вся інформація на цю годину. Більше ви зможете прочитати на нашому сайті opentv.media. Не забувайте про сюжети в соціальних мережах та на нашому YouTube-каналі. А от якщо маєте цікаву новину, телефонуйте на гарячу лінію, її номер 068 123 48 54. Залишайтесь з відкритим, бережіть себе і хай щастить!